Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо соціальні проблеми та намагаємося покращити вам настрій. Так, і дійсно, сьогодні у нас 10 серпня, є достатньо цікаве свято. Що насправді в серпні свят вистачає. А пам'ятаємо, що нещодавно були різні свята, які, власне, присвячуються Збройним силам України, а тепер уже такі більш розважальні пішли. Саме тому 10 серпня відзначають неофіційний день, власне, попутного вітру. Його визначають ці різні шанувальники пригод, мореплавці. Всі ті, хто, так би мовити, звик підкорювати морську стихію. До речі, Діна, ти підкорюєш морську стихію чи ні? Якщо чесно, саме екстрим я не люблю, все ж таки побоююся, я така боязка людина. Проте море я дуже люблю. І ось щодо цього свята, то можу додати, що оскільки пляжний бум потихеньку сходить на нівець, тим не менше життя прибережних міст і поселень продовжує виривати, так як на цей час припадає програма заходів з вітрильного спорту. Саме так, дійсно, вітрильні види спорту, ти сказала, це те, що пов'язано там і гонки на човна, і різні там перегони і так далі. Все це дійсно припадає саме на ці дати, тому якщо ви є шанувальниками таких видів спорту, то з задоволенням відвідайте їх, буде багато чого цікавого. А от щодо тих, хто дійсно звик підкорювати морську стихію, то цю людину точно можна назвати такою, яка відома історична особистість – це Фернандо Магеллан. Адже саме цього дня, в 1519 році, очолювана ним ескадра вирушила в експедицію до островів Пряностей. І ця сама експедиція перетворилась у перше навколосвітнє плавання. Вов, щось ти далеко заплив від України. Я пропоную повернутися все ж таки назад і дізнатися, хто такий цікавий з особистостей народився в Україні 10 серпня. У 1737 році народився Антон Павлович Лосенко. Це український живописець, педагог і культурний діяч. Він був одним із засновників так званої історичної школи в академічному малярстві. Ось така цікава людина. І ти можеш сказати, що дійсно Україна багата такими талановитими людьми, їх завжди було багато. І ось, наприклад, також цього дня народився Яків де Бальмен. Це український художник, літератор. І, власне, за деякими відомостями, він був товаришем нашого Тараса Шевченка. Також існує цікава відомість, що саме він, власне, цей же ще товариш, загинув на Кавказі, і йому була присвячена поема «Кавказ». Ось такі цікаві події відбулися цього дня, і такі особистості не народилися цього дня, але ми ще маємо дуже багато для вас корисної інформації. Просто зараз наша постійна рубрика «Обличчя Черкащини». І незабаром ми зустрінемося з гостею студії, продовжимо тему Шевченка і поговоримо про такий фестиваль, як «Шеф-фест». Він відбудеться незабаром, тож дивимося нашу рубрику. Кобзаря – єдиний у світі музей однієї книги. Він розташований в одному з найстаріших будинків обласного центру. Він просто частина, і велика частина мого життя, я навіть не уявляю, якби не було цього музею. Тут можна побачити раритетне видання Кобзаря 1840 року та переклади творів Шевченка на понад 140 мов світу. У витоків створення музею стояла праправнучка Тараса Григоровича Ольга Шарапа. І досі вона оберігає та примножує фонди музею. Зрештою, музейна робота – це дуже цікаво. Це можливо для непосвячених, здається, ну що вони там роблять? Це така завжди свіжа і хочеться працювати на цій ниві, бо це дуже благородна справа. Страшенно люблю квіти і вирощую їх. Вирощую рідні, ті, що пахнуть домом, мамою, і селом, і ставком.
На Черкащині в селі Муринці щорічно відбувається фестиваль «Шифест». Це досить популярне дійство, яке вже залучає не лише власне гостей і жителі нашої області, а й багато українців. Тому цей рік також не стає виключенням. Фестиваль працює, його організатори працюють над його покращенням. І вже 12 та 13 серпня це дійство повториться. Тож, до нас на гостини ми запросили організатора та ідейного натхненника «Шеф-фесту» Юлія Капшучук. Перепрошую, Капшученко Шумейко. Вітаю вас у нашій програмі. Ну, насамперед, хотілося б почати з витоків вашого фестивалю. Розкажіть, будь ласка, про те, як взагалі вам прийшла така ідея створити такий фестиваль, як вона взагалі зародилася у вас в голові? Та все дуже просто. Все прийшло під час Майдану, коли назрівав 200-річний ювілей Тараса Шевченка. І ми з друзями шукали свого, ну, по-перше, це наш ідейний натхненник взагалі по життю. Якби ми прихильники творчості Тараса Шевченка, і на 200-річний ювілей шукали його святкування в якійсь такій формі, якій би нам було прийнятно. А, на жаль, ми такого не знайшли. Ми шукали Шевченка в Моринцях, шукали Шевченка в Черкасах, в Києві, в різних містах. І зрозуміли, що треба починати з себе і робити самому фестиваль. І ми поїхали на батьківщину Тараса Шевченка дізнатися, чи планується щось подібного формату, чи були б не проти, якби ми таке зробили. І моринці нас дуже гарно зустріли, і ми зрозуміли, що треба робити фестиваль. Далі почалася розробка концепції, розробка галявин, розробка основної ідеї, меседжу, який ми хотіли би принести людям, принести українцям в самих Моринцях, ну, розказати, про що ми там хотіли. Ми про це все дуже довго думали, десь півроку, і тоді заснували цей фестиваль. Тобто жителі села, вони гостину зустріли і абсолютно ніяк не перешкоджали тому, щоб така велика кількість людей завітала до них у... Ні, там дуже милі люди живуть. Земляки Тараса Шевченка дуже гарні. Вони дуже переймаються і переживають тим, щоб все прийшло на високому рівні. І вони нам дуже в тому допомагають, тому що команда організаторів більша знаходиться в Києві. І на відстані все дуже складно продумати, організувати, проконтролювати. І тим нам дуже допомагають черкащани, моринчани, звенигородці, власне, які знаходяться там на локації, вирішують ці всі питання, які назрівають. До речі, якщо ми вже торкнулися тему організаційної цієї команди, команди організаторів, як взагалі ви їх долучали, як ви їх шукали з цих людей, які вирішили допомогти вам у цій справі? Основний кістяк наших організаторів – це журналісти, які працювали в київському виданні волонтерському, висвітлювали події Майдану, зокрема. А, ну, як все закінчилося, то ми от таку ідею створили і разом почали думати. Ну, власне, це друзі, це журналісти, до команди доєднувалися інші люди, інші активісти громадські, громадські організації, які допомагали. Ну, власне, нас всіх об'єднала ідея Шевченка, ідея того, що це наш лідер нації, в принципі, ця ідея близька кожному українцю, кожному патріоту, і тому, в принципі, підбирати команду було просто. Ще таке запитання, у вас на фестивалі є волонтери. Як добираєте їх, як справляєтесь з ними? Волонтери, так, у нас виконують особливу місію, місію господарів. Вони допомагають координувати людей, артистів, журналістів, всіх, які приїхали в Моринці подивитися на фестиваль. Добираємо звичайним способом. Ми робимо склик в інтернеті, люди присилають свої заявки, і ми далі відбираємо митких, найміткіших людей, які би нам тому допомогли. І за кожним волонтером у нас закріплена певна місія, які допомагають по всій локації, які закріплені за артистами, за організаторами, за гостями, і вони координують їх. Також у нас є і така суто і чоловіча робота, яку виконують волонтери, ну, власне, як і на кожному фестивалі. Ми волонтерів дуже любимо, ми з ними дуже дружимо, і тому в нас команда волонтерів, ну, вже така сформувалася довготривало. От, наприклад, у нас, ну, 50% цьогорічної команди – люди, які постійно у нас волонтери. Інші 50% – це там, ну, фактично наші якісь друзі, давні знайомі, які нам в тому чи інакшому випадку допомагали. Навіть цього року у нас в волонтери записався організатор колишнього Шевченко-фесту, який, між іншим, відбувався 2007 року у Львові. Він нам частково допомагав створювати Шеф-фест в Моринцях.
І цього року просто взяв і записався в волонтери. Тому у нас такі непересічні, я б сказала, вони. Щодо артистів, у вас є така музична сцена, вона займає вагому частину фестивалю. Як добираєте їх? Адже це, звичайно, найпопулярніші українські гурти. Чи погоджуються вони, чи важко їх мовити? Та з артистами українськими працювати дуже приємно. Вони всі доволі милі, ну, прекрасні люди. Нас артистами займається наш співзасновник Віталій Калініченко, він лідер гурту «Веремій». І він має гарні контакти з артистами і домовляється з ними, ну, в принципі, просто. Якби черкаська публіка, вона прекрасна, вона дуже спрагла до артистів, вона дуже класно сприймає артистів. На жаль, вона не настільки їх просто всіх черкащан зібрати в одному місці в один час, ну, так як, скажімо, на Західній Україні. Але разом з тим, якщо черкащани все-таки з'їжджаються в певні локації, то вони дуже гарно віддаються артистам. І артисти залюбки приїжджають, моринці залюбки приїжджають в Черкаси після того. Яких ось найвідоміших, можливо, артистів ви залучали до цього фестивалю, таких, що ось вони? Та, ну, всі артисти дуже гарні. Ну, скажімо, я, наприклад, як ну, дитина, там, скажімо, 90-х, то я виросла на творчості Сашка Положинського, на «Тартаку». То ясно, коли Сашко Положинський нарешті доїхав до Моринця, для мене це була визначна подія. І, відповідно, ми його залучали, відповідно, у нього є і пісня на слова Тараса Шевченка «Косарі», яку він виконував в Моринцях, і публіка це шалено сприймала. Власне, Сашка Положинського, по-моєму, всюди гарно сприймають. Дуже рада була запросити і гурт «Антитіла», вони є, в принципі, відомими і не лише музикантами, а й волонтерами. І вони залюбки долучаються до нашого фестивалю, адже ми, ну, своєрідний теж волонтерський проєкт. Завжди гарно дуже публіка сприймає «Тінь сонця», і той самий, який казала, гурт «Веремій». І от цього року, наприклад, відповідно, я дитина 90-х, я вже казала, до нас прийде гурт в «Моторола», який свого часу теж мене виховав, і я думаю, моїх однолітків теж. Також до нас приїжджає доволі гарний культовий український гурт «Вів'янмов», який відомий, ну, не лише там в Україні, а в світі, він доволі популярний. Якби дуже подобається нам, коли до нас приїжджають письменники. От земляк Тараса Шевченка, Василь Шкляр, він щороку приїжджає. Був смішний випадок, коли він першого року приїхав, просто як гість. От просто ми його зустріли в супермаркеті в Моринцях під час шефесту. Він сказав, я приїхав на шефест, що ви хочете? На наступні роки, відповідно, ми його вже запрошували, щоб він сказав кілька слів, тому що людина культова і добре, що ми живемо з ним в одному часі, маємо змогу так спокійно з ним поспілкуватися. Дуже любить наш фестиваль Сашко Лірник. Він з першого року підтримує, приїжджає, розказує свої казочки. Ми йому кажемо, у вас є півгодинки на виступ. А він такий, так. Які півгодинки, годинки дві, збивається вся програма, його люди люблять, не відпускають. Тобто культових особистостей, які приїжджають на шефест, доволі багато. І, ну, складно когось одного виділити, правда. Ось ви так гарно почали розказувати про уже фестиваль. Мені надзвичайно цікаво, які існують локації на фестивалі, що ось кожен може знайти там для себе цікавого. У нас цьогоріч трохи розширилися локації. У нас працює цього 2017 року 12 локацій, було трохи менше раніше. Ми розширюємо горизонти фестивалю, розширюємо часові простори, тому що хочемо підлаштуватися під запити відвідувача і сови, і жайворонка, хто стає і вранці. І, власне, про жайворонок, то ми от минулого року запросили на шефест Тараса Григоровича Шевченка зі Сміли, який займається різними слов'янськими практиками і займається фізкультурою. От, тому з таким іменем йому відкрити дорогу на шефест. Так, ну, власне, і цього року ми це хочемо продовжувати, бо заснував цю традицію сам Тарас Григорович зі Сміли, правда, але в Моринцях. Так звучить круто, насправді. От, ну, дійсно, Тарас Григорович Шевченко приїхав на фестиваль Шевченка. Та. Ну, і у нас буде ранкова зарядка. Ну, але це не локація, це так, лірика. Серед локацій, які будуть на фестивалі, відповідно, це музична сцена, про неї ми трохи вже поговорили. Просвітницька галявина, де відбуватимуться лекції,
акустичні виступи, театральні перформанси. Просвітницька галявина свою назву несе від того, що Шевченко відповідно був просвітником, і ми цю лінію несемо на фестивалі. Також у нас театральна сцена працює. Що на театральній сцені відбувається, я думаю, всі розуміють. І цього року навіть запланована там одна прем'єра. І заплановано розказати про останнє кохання Тараса Шевченка, про лікарю «Полусмак». Вистава називається «Полусмак. Останнього кохання». Ніч українського кіно, дуже культові фільми ми запланували на ніч, але вночі відвідувачі будуть губитись між двома локаціями, тому що у нас ще є нічна акустика. Ми зазвичай вночі робимо ватру і гітару з поетами. А цього року ми вирішили запросити артистів, поетів і створити таку нічну акустику, тому що запит на таке є. Також у нас є ярмарок майстрів, відповідно, де будуть майстер-класи і продаватися вироби справжніх майстрів. Ми лише справжніх майстрів запрошуємо, не справжніх не пускаємо. Ми дуже хочемо, щоб приїжджали до нас з дітьми, тому у нас працює дитяча галявина, і там майстриня Леся Колосенко буде вчити майстер-класи із соломоплетіння, розказувати казочки, ми будемо вчити малювати дітей. Відповідно, буде в нас і художня галявина, тому що Шевченко для нас, ну, не передусім, а взагалі, зокрема, і художник. Тому у нас відбуватимуться майстер-класи з художнього мистецтва, на якій буде акція «Картинами викупити Україну», яка буде продовжувати нашу благодійну лінію фестивалю. Відповідно, Тараса Григоровича Шевченка було викуплено з кріпацтва автопортретом. То ми таку ж лінію хочемо зробити, щоб якось допомогти Україні, це непростий час. Я не знаю, чи я назвала всі локації, але я дуже щиро всіх запрошую переконатися, чи всі я назвала. Тому приїздіть, гості. Так, ще до мене таке залишається питання щодо музичної сцени. Хто буде хедлайнерами і хто коли власне виступатиме, кого коли можна буде почути? У нас вперше цього року буде приїде гурт «Козак Сістем», який відповідно буде хедлайнером першого дня. Ну, якби для мене артисти, вони завжди хедлайнери, вони чи ні, вони культові. Культові всі, які виходять на нашу сцену, які готуються до нашого виступу. Також низка інших гуртів, от, наприклад, кого ще не називала, це гурт Кропивницького, хочу відзначити, він буде відкривати другий день, фестивальний гурт «Проти течії». Вони в своєму місті пливуть, правда, «Проти течії» і назва не пересічна. Вони переможці нашого шефестівського конкурсу «Ще пісня» на краще виконання пісні на слова Шевченка. І їх перемога 2016 року настільки надихнула, що вокаліст потім записав міні-альбом на слова Тараса Шевченка і презентував його цього року на День викупу Шевченка з кріпацтва. Ми шефестом намагаємося теж популяризовувати такі світлі дати Тараса Шевченка. І дата викупу Тараса Шевченка для нас є дуже культовою. І раді, що музиканти «Проти течії» так надихнулися. Також приїде гурт «Мрія життя», який є з Чернігівщини. Чернігівщину теж надзвичайно любив Тарас Шевченко, і представники цього міста відповідно відвідують. Я не знаю, чи говорила я ще гурт «Коралі». Ні, я про цей гурт не говорила. Вони приїдуть самісіньких Карпат. От, і це дуже культовий гурт, як для свого часу. Вони теж вперше будуть, я не знаю, чи саме відвідувачі відвідувати Моринці, але вперше як артисти будуть присутні. Також низка інших українських гуртів, які цього року приїдуть, хтось вперше, хтось не вперше, але відповідно будуть готувати шикарну програму, тому, я думаю, буде дуже роково і музично. Розкажіть, будь ласка, трошечки прийдемо до таких більш прозаїчних, можливо, питань. Ось всі гості, які приїжджають на фестиваль, де вони розміщаються? Оскільки фестиваль два дні, тобто їм потрібно десь переночувати.
Так, це якраз ви затронули ту галявину, яку локацію, яку я не озвучила, це наметове містечко. Uh-huh. Наметове містечко в нас буде для тих, хто може жити в наметове містечко. Uh-huh. Не всі якби відвідувачі можуть. Ну, Моринці, на жаль, не те село, де є багато готелей, але село, де є багато відкритих сердець, які готові в себе приймати. У нас є сайт shefest.org.ua, і там є контакт землячки Шевченка Аміни Мама, яка відповідає за поселення. Тобто, якщо є відвідувачі, які не хочуть жити в наметовому містечку, то, власне, можна до неї звертатися, вона залюбки поселить людей. В наметовому містечку будуть дрова, ми готуємо душ, відповідно, всі такі для побуту необхідні речі, зокрема і воду, тому можна буде там просто жити і побути хоч 2 дні земляком Тараса Шевченка. Ще один такий момент, як, власне, дібратися до Мурнець, до шоу-фесту, адже останнім часом в інтернеті ходить чутка, що будуть навіть організовані рейси в Черкас. Як це буде? Та, ну, насправді, доїхати до Мурнця, на жаль, не геть так просто, але Черкас, в принципі, є можливість. Є 17 рейсових, ой, кажу, є 7 рейсових автобусів із вулиці Смілянської, вашого автовокзалу, які будуть курсувати на Моринці. Тому, якби, всі, хто бажає, доїхати зможе. Автобуси якраз в такий час їздять різний, там, починаючи з 10-ї години, закінчуючи там 7-ї години, тому всі, хто хоче доїхати, точно зможе. Так, зрозуміло. Ну, а, власне, хто інші там приїжджають із інших областей, то, власне, долучаються до Черкаса, потім вже знаходять дорогу на Моринці. Черкаси, або Сміла, або Київ. Це 3 міста, з яких можна без проблем доїхати до Моринців. Ну, з Києва є тільки 1 рейсова маршрутка, але є маршрутки, які їздять до Лисянки. Черкащани, мабуть, знають, що це недалеко від Моринців, тому доїхати, якщо є бажання, то кожен зможе. Скажіть, будь ласка, з фестивалі планується 2 дні. Це щорічно так ви завжди проводите 2 дні? І чому саме 2? Я так розумію, що настільки багато артистів, які просто не поміщаються всі в один день. Знаєте, ну така фестивальна традиція. Такі культові, традиційні чи будь-які фестивалі в Україні тривають в середньому 3 дні. Ну, там, починаючи з п'ятниці. Шоу-фест, ну, так склалося історично, що відбувається 2 дні вихідних. Можливо, тому це склалося, бо засновували його дорослі люди, які мають тільки 2 вихідних. І розуміють, що в п'ятницю це трохи складно буде всіх доїхати. Ну, можливо, тому. Ну, але, ну, так, тому що 2 дні – це вже хоч якийсь період, щоб можна було відчути фестивальну якусь атмосферу, бо за 1 день мало. Та й 2 мало, повірте. А наскільки відвідувачів цього року очікуєте? Можливо, приблизно хоч дивимо. Ну, чи є тенденція з кожним роком збільшення людей? Тенденція, знаєте, дуже різна, і вона будується на дуже різних факторах. Починаючи з погоди, закінчуючи там ще чимось. Бо це опен-ейр, ну, якби це ризики. Минулого року нам не геть пощастило з погодою, було доволі прохолодно. Але все одно всі, хто хотіли, до Моринців доїхали, і відвідувачів було досталь, це був доволі затишний фестиваль. Найбільша кількість відвідувачів приїхала на 2-й шоу-фест, тому що їй пощастило гарно з погодою, і, ну, якось так все склалося. Цьогоріч, ну, в мене відчуття, що буде велика кількість відвідувачів. Ну, чомусь мені так інтуїція якось підказує, тому я очікую на велику кількість гостей і всіх дуже радо приймаю. Я знаю, що моринчани, вони найбільше чекають гостей. Вони реально затамували подих і чекають. І навіть у день фестивалю скасували продаж алкоголю. Це вже вони вдруге цю традицію підтримують, і сільська громада вирішує, щоб в магазинах не продавали алкоголь. Я надію, що цього року це спрацює ще більш якісніше, ніж минулого, тому що у нас фестиваль принципово безалкогольний, він відбувається вже 4-й рік, і 4-й рік ми дуже скрупульозно з алкоголем боремося. Ну, насправді, дійсно, і минулого року ми бачили, тому що немає таких, от, знаєте, людей, які не в неадекватному стані. Дійсно, всі традиційно без алкоголю, за цим слідкує і охорона, і так далі. Тому, власне, це можна забезпечити, мабуть, ну, на 95% це вже точно. А ще таке запитання, чи наступного року буде шоу-фест? Як готуєтесь?
Таке складне питання, знаєте. На мене може навіть уваги не звертати, коли мене журналісти питають, чи буде наступний шоу-фест, я не завжди кажу, що буде. Складно передбачити. Насправді нас організовує фестиваль група волонтерів на абсолютно волонтерських засадах. Ми не маємо ніяких від того дивідендів, нічого. І це все насправді дуже складно робити. М'яко кажучи, дуже складно. Тому казати про наступний рік я нічого не можу, але можу сказати, що дати ми вже запланували. А чи буде? Побачимо. Ось так. Ми вам бажаємо, щоб ваш фестиваль пройшов легко, радісно, щоб було дуже багато відвідувачів і їм все сподобалося. Дякую, Юлія, що завітала до нас на гостини. Бажаємо тобі натхнення дійсно на цю справу, продовжувати популяризувати Шевченка в такий цікавий спосіб. Дякую, друзі.